збірка – це відповідальна частина. Ніж розбирати, так? Ніж розбирати, так. Так, це вже чисто на місце стало. Ага. Це навчальний посібник, як збирати перфоратор. Можна виставити на YouTube, зробити. Так, це. Туди і виставимо. Сервіс Bosch, місто Київ, вулиця Крайня 1, приїжджайте. Тут вас Володя чекає. Не треба мені реклами, бо тут включиться погано. Став на своє місто зразу, не треба нічого робити. Взагалі, додаткове змащування не потрібно, так? Ні, так ми вже зібрали нашу вже заводи вийшли в машину. Щоб гаразд не намацюрити його вже. Оп. Воно само заскочило і навіть не потребує нічого ніяких. Від нього певні. Питаючи. Гвинти не треба було тебе туди. Що? За гвинти будемо, бо там гвинти іншого інші. Так, гвинти взагалі інакші. Не, та не будемо, це вже деталі такі, що. Вони взагалі не схожі тут. А ми зараз покладу, покажу. Красавці. В правій руці бошовський гвинт, у лівій руці гвинт китайського виробника. Це небо і земля. Ось вони зібрані китайські. Можливо китайські, а можливо польські. Польські, так. Ну, взагалі-то китайці пишуть на своїх виробах Made in China. Ну, це приводить, що вони продають під своєю маркою. Навіть там Bosch є Made in China, але це зовсім інший Bosch. Воно саме складається. Трошки оформлення. Перший раз ми розбираємося, щоб вони стали називали ріганськими. Трошки оформлення. Змастити трошки, так? Ну, при установці резиночку бажано змащувати, щоб вона не загорнулася там. О, це тепер вона стала. Легесенько подивився подяку від компанії. Дякую компанії за подяку. Два. А ты, получается, даже в первую шатанию?
Що вони пиріжки пожарили, потім масло залили на ваші совети і то саме ще раз. Все. Сейчас мы проверим, что ноги крутятся. 7 хвилин. Песня. Так, все.